Kiokina, Kiokina, oh, what's your name, oh, what's your name. Це практична частина лекції з підтримки ментального здоров'я. Британський композитор показує студентам ЦДУ імені Володимира Виниченка вправи для відновлення дихання. Каже, що подібні тренінги для українців почав проводити 2 роки тому. Здебільшого ми працюємо з дітьми. У притулках для дітей, у лікарнях, в тих селах та селищах, які раніше були окуповані. У школах, у музичних школах, де б не було діти, які можуть потребувати нашої допомоги. Така праця потрібна будь-яким дітям, будь-яким особам, які постраждали від війни, тому що ми не повинні якось відрізняти людей за їх статтю чи віком, тому якщо ми маємо можливість надати допомогу, то ми надаємо її будь-кому, хто її потребує. Комунікативна музикальність. Так Осборн описує методику для покращення психологічного стану. Через музику та колективне спілкування Найджел вибудовує емпатію в людях, щоб пробудити їхні емоції. У музиці ми дуже багато створюємо музичних творів. Те саме ми робимо і в образотворчому мистецтві, і в театральному. Креативність. Ось центр всього. Ми створюємо речі, показуємо їх і ділимось ними. Мелодії народжуються всюди. Це і звуки, які видають побутові предмети, і, звісно, звучання музичних інструментів. Усі вони мають значення, вважає професор. Для слухачів лекції це відкриття. Ми зовсім не розуміємо усього масштабу. Тобто, як музика впливає на наше бачення світу, на наші емоції, переживання, наскільки вона може нам або полегшити життя. Сьогодні також нам розповіли про те, як музика впливає на наше дихання, на наше розвантаження нашого мозку. І ми це перевірили на власному досвіді разом з Найджелом, проспівавши мелодії. За даними МОЗ України, у 2023 році до психологів і психіатрів звернулося близько 135 тисяч українців.